Пекло Данте – це не вигадка. Це пророцтво. Що останнє ви пригадуєте? Я що, потрапив в аварію? Нічого не пам'ятаю. У вас травма голови. Фантазії, спогади – усе перемішано. Я знайшов це у кишені. Відкриємо. Пекло Данте. Те, що мені марилось. Я хочу знати, у що вплутався. Скоріше. Де професор Лендон? Він зник. І капсула з ним разом? Я дав маршрут. Тільки ви дійдете до кінця. Та що, це є його загадка? Головоломка створена для вас особисто. Він чому порадив? Уявіть, скільки урядів готові на що завгодно, щоб заволодіти вірусом. Ця карта – то ключ, тож я впораюся. Усунути його. Ходімо, сюди. Я знаю, чому я у Флоренції. Є 9 місць, і це перше. Гляньте, це підказка. Я зроблю все, щоб знайти відповідь. Ще як вас знайдуть раніше. Швидше, швидше! Половина людей на землі помре. У нас менше 8 годин. Ще є шанс врятувати світ. Людство – це хвороба. Інферно – це ліки. Інферно. З 13 жовтня у кіно.